Президент України Володимир Зеленський не вірить у результативність контактів між лідерами Франції та Російської Федерації. Про це очільник держави заявив французькому телеканалу. Зеленський зауважив, що Путін не хоче миру, тож і говорити з ним немає про що. Переговори просто не мають сенсу. І йому навіть байдуже на інтереси власного народу. Ну і водночас президент України зазначив, що Еммануель Макрон має право вести діалог з російським диктатором. Однак ефективності у цих розмовах немає.